гонки чи все ж випадковість? Серйозна автопригода сталася вночі на бульварі Лесі Українки у Києві. Зіткнулися Audi та Fiat. З першого погляду на машини зрозуміло, що швидкість, на якій стався удар, точно була не 50 км на годину. Audi розбита передня частина, буквально. Ну, буквально нічого не залишилось. Колеса відлетіли, мабуть, по дорозі. Моторний відсік повністю розбит, сработали подушки безпеки. Утім, куди більше дісталося «Фіату». У машини взагалі вирвало мотор. Він, неначе кимось ненароком забутий, валявся на дорозі в метрах 20 від місця зіткнення. Не на камеру правоохоронці розповіли, що за попередніми даними, «Ауді» рухався бульваром Лесі Українки у напрямку ЦВК, а водій «Фіата» повертав наліво у напрямку військового шпиталю. Ще до приїзду нашої знімальної групи обох водіїв забрала швидка. А очевидці говорили, що бачили поруч з Audi нібито нетверезих людей. Утім, стверджувати, що вони мають якесь відношення до керування автівкою, не беруться. Я не говорю об Audi, вони всі одні бухі. Везде. Ті, які були рядом з машиною. Повірте мені. Може, вони не в машині. Ми вийшли, я вийшов з дому, от я зверху живу, я опускався одразу. Тобто ви услышали якийсь удар? Да. Как? І все. Такий удар сильний. За однією з версій, аварія сталася через те, що водій Audi влаштував ще з однією невідомою автівкою перегони по типу шашки на дорозі. Люди у соцмережах одразу відреагували на таке припущення. Только там проезжал, просто металлолом, коробка Audi валяется на дороге, все в дребезги, странно, трупов нет, и там как минимум я три машины видел, может и гонки, но разбили явно ни в чем не виновных. Могу ошибаться, но похожая аудюха и еще какая-то машина не разглядел точно. Гоняли в шашки еще по столичке. Шашки? Таким врачи не нужны и вызывать врачей не нужно. Пусть лупятся. Главное, чтобы посторонние не пострадали. Щодо сторонніх, людей, на щастя, на тротуарі, куди викинуло Audi, не було. А от обломками машини трохи побило припаркований там Volkswagen. Усі припущення і версії щодо ДТП мають з'ясувати поліцейські. Ви ж знаходьте більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.